Четверо студентів УЖНУ та німецького вузу Фрезеніус спільно розробляли маркетингову стратегію для одного з відомих підприємств. Після роботи підготували три презентації – в Мукачеві, Мюнхені та напередодні в Ужгороді. Після завершення цієї роботи вузи планують продовжити співпрацю. Надіюсь, що ця співпраця буде полягати не лише в обміні студентами, в навчанні, але й в подальшій науковій співпраці. На цьому етапі ми працюємо над можливістю отримання одночасно двох дипломів. Дипломів економічного факультету Ужгородського національного університету і диплому університету Фрезеніус в Мюнхені. Студенти будуть навчатися за моделлю 3+1, коли український студент 3 роки навчається на бакалавраті УЖНУ, а четвертий – в Мюнхені. Таким чином студент отримує 2 дипломи. Наявність німецького забезпечує власника автоматично ще й візою на 18 місяців. Он может проходить практики, он может искать работу по специальности, которую он изучал в немецком вузе. И, конечно, если он находит в течение этого времени работу, он может получить рабочую визу. Да, это вторая возможность. Но мы надеемся, что мы будем поддерживать растущую экономику Украины. Студентка, яка брала участь у розробці проекту, мала змогу 3 дні попрацювати безпосередньо в Мюнхені. Про можливість навчатись там знає і розглядає цей варіант. Втім, каже, вона все залежить від умов, але працювати, звісно, планує тільки в Україні. Поки немає умов, ми не можемо, не можу сказати точно, наскільки це реально, тому що якщо є насамперед, дуже важливо, щоб для студента була стипендія, тому що жити в Німеччині дуже дорого, і Мюнхен – це найдорожче місто Німеччини. Безперечно, я б хотіла повернутися в Україну, адже на наших підприємствах, нашим підприємствам також необхідні майбутні фахівці. На черзі вже інший проект, цього разу щодо збереження довкілля Закарпаття. Уже заплановано, що в жовтні буде спільна висадка дерев у лісах Закарпаття, під час якої студенти нашого університету, співробітники нашого університету і співробітники підприємства «Фішер» вийдуть в Карпати і будуть висаджувати молодий ліс. Власне, програма подвійних дипломів УЖНУ та Фрезеніус буде можливою з вересня наступного року. І стосується вона студентів економічного спрямування.